Олександра – одна з тих, хто працював за кордоном. Завдяки програмі працевлаштування для студентів дівчина вирушила до Сполучених Штатів Америки. Там жила і працювала 5 місяців. Каже, жодного разу не пожалкувала про свій вибір. Перші враження були дуже чудові, тому що країна зовсім інша, вона йде наперед від нас, напевно, років на 20. Ну, якби радила би всім студентам, які мають таку можливість, не втрачати таку можливість і поїхати туди. Тому що коли вже закінчуєте університет, візу в Америку отримати досить таки нелегко. Оскільки Олександра була тоді ще студенткою, необхідні документи оформила досить легко. Була в посольстві, проходила співбесіду з консулом на англійській мові, але питання були нескладні. Плану там, чого ти їдеш, яка твоя мета і коли ти повернешся. Зараз Олександра працює економістом у Хмельницькому. Каже, найближчим часом за кордон не збирається. Проте радить студентам спробувати, як буде нагода, попрацювати в іншій країні. Якби мене хтось запитався, то я би радила людям, особливо тим, у кого зараз проблеми, можливо, з роботою чи з пошуком роботи, щоб вони їхали. Якщо немає можливості, можливо, тут знайти роботу, то тоді це непоганий варіант. Якщо є тут робота, то, звісно, краще залишатись тут. Вирішила попрацювати за кордоном і Катерина Гринюк. Каже, таке бажання виникло передусім через прагнення щось змінити у своєму житті. Вибір упав на Польщу. Раніше дівчина брала участь у міжнародному економічному форумі. Там і дізналася про можливість працевлаштування у цій країні. Я зацікавилася, повернулася додому, подалася і мене прийняли буквально там за 2 дні. Друг, з яким я тут познайомилася на Варшавському Євромайдані, у нас тут був свій Євромайдан, організований в підтримку подій в Україні під українським посольством. От, він працював в тій компанії і запропонував мені теж спробувати. Я по скайпу прийшла інтерв'ю з Києва і приїхала зразу буквально на перший робочий день. Та не всім щастить так, як Катерині. Багато наших співвітчизників потрапляють на гачок аферистів. Дуже часто за гучними обіцянками про високу зарплатню приховують обман, котрий може коштувати їм свободи. Керівник громадської організації «Есперо» Вадим Яцишин каже, перед тим, як ви зважитесь працювати в іншій країні, переконайтеся, що не потрапите в тенета аферистів. Перше, перевірити джерело інформації, звідки ви взяли цю інформацію. Потім чітко зрозуміти, хто саме є роботодавець. Не зрозуміти зі слів тих, хто вам про це розповідає і показує якісь папери, а безпосередньо з'ясувати, чи є взагалі фізично присутня така юридична особа чи фізична особа. Це також можна зробити дуже легко, наприклад, спираючись на джерела в інтернеті або виходячи на сайти міжнародних організацій, міжнародної організації з праці, міжнародної організації міграції. Дарина Денисенко, Володимир Саприкін, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Достатні статки.